Ой, дивное нарождение Божьего Сына, породила Иисуса Христа Дева Мария. Это я певня. Породивши, исповивши, легла спочива, сослав Господь три аньоли Христа догляда. Сослав Господь три аньоли Христа доглядать. Ой, співали три аньоли з неба летучи, ясну зору ісповівши Христу несучи. Ясну зору ісповівши Христу несучи. Не лякайся, Божа Маті, там аньольский глаз, примойдите на рождение на руках у нас. Примойдите на рождение на руках у нас. А аньолы Божьим духом реки развели, що й в лузі Христовому сади розцвели, що й в лузі Христовому сади розцвели. Ой, розцвіло всяке древо, що й розквітвіли, дівували старі люди, що й мали дітки. Дівували старі люди, що й мали дітки.